заседание на Голос Швеции відкритим. Попереднє судове засідання Голос Швеції відкритим. Розгляду підлягає цивільна справа за позовом товариства з обмеженою відповідальністю ДВН ПАТ Добудівиної. Перегуди Машовець Лесівоєм. Голові шкодування збитків. Третя особа Перегуди Євгенія Федорівна. Секретар, прошу повідомити порядку учасників судового розгляду. Судове засідання з'явилися відповідачі Будівина, Машовець і Перегуда, представник відповідача Будівиної Гороховська, також представник відповідача Перегуди Юбер Дрюченко, представник відповідача Колесник, представник Лосівої. Перегуда. Прізвище, ім'я, по перше. Юлія Вікторовна. Перегуда Юлія Вікторовна. Рік народження. 1973. Де проживаєте? Рівуцького 8, квартира 220. Там, де зареєстровано? Да. Прошу сідати. Особу відповідача встановлено за паспортом громадянина України, встановленого зразка. Паспорт повертається до належності відповідача. Крім того, справа вступає в якості представника Лосєва Євгенія Леонтіївна, професійний адвокат. Євгенія представляє кого у нас? Лосєва Євгенія Леонтіївна. Адвокат Колесник. Так. Представляє Лосєва Євгенія Леонтіївна. Є у вас свідоцтво справи на комітеті? Адвокат Колесник. Так, я зараз. Я вам зараз там купую. Я не буду сейчас там не стою, знаете. Повноваження перевірено за свідоцтвом на право заняття адвокатської діяльності особи встановлено за посвідченням адвоката. Ордер, копія свідоцтва долучається до матеріалів справи. Виписка з угоди і посвідчення повертається за належністю представника. Інші учасники судового розгляду встановлені попередньому судовому засіданні. Від представника позивача надійшла заява про відкладення розгляду справи у зв'язку з неможливістю явки представника і безпосередньо керівника установи. Керівник відрядження, представник захворів. Справа розглядає Святошинський відсуд міста Києва формуванням Кузнісінька, секретар Пищук. Сторони мають право відвоження. Від відповідача Перегуди Юлії Вікторівни надійшла заява про відвід. Головуючому справі судді Сінько вказує на порушення суддею вимог процесуального законодавства під час розгляду даної справи, а саме безпідставне продовження підготовчого провадження, невирішення під час підготовчого провадження ряду клопотань з боку сторони відповідача та інші порушення. Перегуда, підтримуєте? Правильно я довів зміст? Так, да, також чість. Правильно. Підтримуєте? Щось доповнити? Там все розложено. Все виконано. Да. Інші учасники процесу бажають висловитись приводу заявленого. Я не підтримую.
А, Машовець Сергій Олександрович. Не підтримує. Відповідач, так. Да. Я не підтримую дане клопотання щодо. Заперечу. Немає. Воду судді, так, заперечую проти нього. Інші учасники. Теж заперечу. Боробовська, не підтримує. Немає. Я теж маю сказати, дивлячись на те, що я перший раз у цьому засіданні, я не знаю, підстав не була знайома із, як то кажуть, з змістом відводу, але на даний час я не бачу підстав. Не бачу. Дякую. В будь-якому випадку відвід має бути вирішений. Суд видаляється на радчу кімнату для винесення ухвалення. Прошу стати. Ухвала буде оголошена о 11 годині 40 хвилин. Ухвала 4 квітня 2018 року міста Києва, Святошинської райсуд міста Києва, відбування судді Сінька та секретарі Тищук, за участю відповідачі Будігіна Машовець Берегуди, представники відповідача Гороховський Дівченко та Лесник під час розгляду в підготовчому судовому засіданні приміщення суду цивільної справи за позовом товариства з обмеженою відповідальністю ГВР ПАВ до Будігіна Ірини Миколаївни, Берегуди Юлії Вікторівни, Машовець Сергія Олександровича, Восіли Ірини Леонтівни про відшкодування збитків. Третя особа Берегуди Євгенія Федорівна встановила. Вказану справу прийнято до провадження відповідно до ухвали судді 31.12.2018 року. У справі призначено підготовче провадження. Протокольною ухвалою від 22.02.2018 року підготовче провадження справи продовжено до 4.04.2018 року. Від відповідача перегоди надійшла заява про відвід судді. Заява мотивована тим, що суддею свідомо затягується розгляд справи, безпідставне продовження підготовче провадження на справі, не розгляне порядку питань зі сторони відповідачів. Перегода та її представник Дівченко судовому засіданні підтримали вигадані заяви, пославшись на випадені мій представник, позивача суд не з'явився. Інші учасники судового розгляду заяви на відвід не підтримали. Ознайомившись з матеріалами справи, суд приходить до висновку про необґрунтовані заяви. А тому на виконання приписи в статті 40 КПК України дані заяву слід передати на розгляд іншому судді в порядку, визначеному частиною 1 статті 33 цього ж кодексу. На провадження у справі на час розгляду заяви зупинити. Керуючись статтями 36-40-250-20 КПК України, суд ухвалив визнати необґрунтованою заяву відповідача перегоди про відвід судді. Передати заяву про відвід для вирішення в порядку частини 1 статті 33 КПК України. Провадження у цивільній справі за позовом товариства з обмеженою відповідальністю ГВР ПАВ до Дігіна перегоди Машовець Лосєва про відшкодування збитків третього особа перегода зупинити до вирішення питання про відвід. Ухвала оскаржена не підлягає. Головуючий Сінько. Зміст ухвали, порядок, строки її оскарження зрозумілі учасникам процесу. До закінчення робочого дня будуть підготовлені матеріали даної справи. Визначено переданим канцелярією суду шляхом встановленим порядком, тобто в електронному порядку буде визначено іншого суддю. З моменту передачі судді даної заяви, заява має бути розглянута протягом 2 днів. Ніяка учасників судового процесу на розгляд даної заяви не перешкоджає її розгляду. В будь-якому випадку, в разі, якщо хтось хоче прийняти участь в даній справі, в розгляді даної заяви, має залишити номера телефону або електронні засоби зв'язку, щоб була можливість повідомити про дату і місце розгляду даної заяви. В разі, якщо заява буде відхилена, мною буде винесена ухвала про відновлення провадження у справі
і підготовче провадження буде призначене на певну дату. Оскільки я бачу, резонанс у справі піднімається все більше і більше, в разі, якщо справа залишиться в нашому провадженні, визначити місце більший зал. Була можливість. Надо буде уявити. Є запитання до мене? Ваша честь, я прошу задати запитання. Ми з нашої сторони були вчора подані відео, можливо, їх вдасться сьогодні вручити сторона поставити. Ні, ну просто ні, ну в робочому порядку, щоб розписали, щоб люди, щоб ознайомилися. Чи після тих двох днів вже прийдуть в цьому розв'язку? Ви ж маєте відправити по пошті, відзвір ж має. Ну, це ж було. Але що посилач ознайомився? Ви посилач відправити по пошті? Ви розумієте, що ваш відзвір може бути не розглянутий з доказом виконання? Я думала, що не можу. Я не буду заперечувати, що ви отримаєте. Ви одна сторона, ви відповідач. Ви можете його отримати без ніяких. Позиція у вас однакова. Тому ви можете отримати. Інша справа, як буде реагувати позивач, це вже інша справа. Ні в якому вирішу, по пошті всім сторонам, обов'язково, вже зрозуміло. Судья говорит про те, что да, будь ласка, отримайте, но вы маєте виконати процесуальную квитанцію. Ну, ви в порядку.